Село Бузова Бучанського району Київської області розташоване за 34 кілометри від столиці на автошляху Київ-Житомир. Рухаючись по цій трасі, окупанти пробували просунутися до Києва, але зустріли серйозний спротив від наших захисників. Одну частину села окупантам вдалося захопити. В іншій же увесь час були позиції українських військових. Пост стояв, синьо-жовтий прапор висів, їхні дрони літали, він їх нервував, комарив, калашматив, але ми стояли, цей пост стояв весь час. Ми от завертали, і коли ти бачиш у машині цивільні, там діти, жінки, ти собі говориш, що треба тут стояти до кінця, щоб просто спасти людей, які просто їдуть. Ну, вже людям так говориш, люди добрі, GPS не показує, де стоять російські танки, такої функції ще немає. По Бузовій російські війська активно били з артилерії та танків. На присадибній ділянці одного з місцевих жителів і сьогодні ще можна побачити залишки російської ракети «Точка-У». В останній момент, коли вони вже, як кажуть, їхні пропагандистські телебачення героїчно відступали, ну вони тікали, як останні плюшеві собаки, полишали багато техніки, ну, спонсори наших Збройних сил, скажімо так. То вони гатили всім. От якраз оця, що вам показували, точка У, вона летіла 29 березня. От 28-го, 29-го вони сюди і градами, і всім, чим можна, отак куди, всюди. От просто гатили, щоб чи вистріляти, чи що. Ну, вони навіть не розбиралися, куди. Внаслідок ворожих обстрілів тут поруйновано багато будинків місцевих жителів. Обстріляли окупанти також пологовий будинок. Криша ось пішла, дивіться, он в осколок він влупив туди, воно криші нема. Ну, потолка нема, не криші, потолка нема. Вікно побите, жах один. Так, щоб були в хаті, був би кінець. Ну, добре, що потягли подвал. Дуже один вечір, так, вечір і день дуже били сильно. А тоді наче добре, наче ті з березовки б'ють, а ті звідти б'ють. А тоді наче як гухнуло десь звідти, все грязь на хату, трещить хата, кричимо обвал, куди тікати, що робити. Оце таке, і такий стрес вийшов, такий дуже стресильний вийшов. Ну що зробиш, життя ти була, аби життя було. Особливо значних руйнувань зазнала місцева школа. У підвалах школи було влаштоване бомбосховище. У момент обстрілів тут перебували жінки і діти. Окупанти обстрілювали школу з усього, чого тільки могли – танків, градів, смерчів. До війни тут навчалося більше 500 дітей, а сьогодні приміщення школи майже повністю зруйноване. Проривався зв'язок, і ми могли бачити фотографії. А зараз ми тільки що прийшли подивитися, взагалі воно є чи немає. Я буквально років 5 тому назад випустила звідси, який гарний ремонт був, а зараз все. У цій школі колись навчався командир гранатометного відділення 72-ї окремої механізованої бригади старший сержант Олександр Дзех. Навряд чи тоді він міг уявити, що його школа буде зруйнована російськими снарядами, а його бригада воюватиме на Київщині. Проте це чергове нагадування того, що війна українського народу проти російської окупації триває вже 8 років. А це етнографічний комплекс «Українське село» у селі Бузова. В перші дні війни тут переховувалось більше 100 людей. Коли війна наблизилась сюди в притул, люди покинули це місце. Виїжджали вже під час активних боїв на Житомирській трасі. По будинках поряд із комплексом працювала ворожа артилерія. Сам комплекс, на диво, ворожі снаряди майже не зачепили. У нас було досить багато людей, до сотні людей ми рахували. Частково персонал, частково гості, які приїхали, ну, від цих пересидку, да, з Києва, з дітками, сім'ї цілі. Потім 28-го вони зайшли сюди, на трасу. Весь цей час дуже бомбило, ну, голосно, тобто поруч. І ми фактично були заблоковані з 28 по 6 число, ми не могли звідси виїхати, тому що ми стріляли. Вони стріляли машини, які виїжджали з людьми. До приходу сюди окупантів люди, що тут переховувались, встигли покинути це місце. Російські солдати заходили сюди тричі. Українська культура їх, на щастя, не цікавила. Музейна частина комплексу та церква лишились цілими. Але без мародерства все ж не обійшлось.
окупанти пограбували ресторан, забрали їжу та увесь алкоголь. Під час окупації тут увесь час залишався один охоронець з числа місцевих жителів. Доглядав за невеликим зоопарком, що є на території комплексу. Сьогодні у Бузовій доволі велелюдно. Розгрібають завали, прибирають присадибні ділянки, лагодять електрику, ремонтують будинки. Сюди вже прийшла весна, і життя в населених пунктах околиць Києва буде продовжуватись. Українська столиця вистояла, а значить, вистоїть і вся Україна.